Екологи області б'ють тривогу, і з кожним роком висихає дедалі більше джерел, річок та ставків. Ситуація з обмілінням водойм на Тернопільщині є стабільно критичною. З чим пов'язані такі екологічні зміни, розповів начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації Орест Сінгалевич. Ситуація гідрологічна в області взагалі відповідає цілому ситуації в Україні. Тобто ми в черговий раз, а це спостерігається десь останніх 3 роки, війшли в період маловоддя. Причини цього, безумовно, їх багато є. Але, як на нашу думку, в першу чергу це пов'язане зі змінами клімату. Почалися спостерігатися масове пересихання джерел, які все-таки живляться за рахунок поверхневих водних горизонтів підземних. Це, в свою чергу, викликало пересихання, обміління річок, водойм, в тому числі навіть великих, які є водосховищами. Прогноз також досить необнадійливий стосовно підземних вод. Геологічні служби України і надалі прогнозують зниження рівня ґрунтових вод, серйозне зниження рівня підземних вод в неогені, це в верхніх підземних горизонтах і в глибоких підземних горизонтах, в палеогені також. Як покращувати ситуацію? По-перше, забезпечити раціональне використання води. Другий крок – збереження чистоти води. Обласна адміністрація зобов'язала районні місцеві адміністрації провести інвентаризацію вододефіцитних районів, тобто населених пунктів, де спостерігається постійно недостача, дефіцит води. Зниження рівня води, воно не тільки фізичний наслідок має, як зниження обсягу, має біологічний, екологічний характер, бо це призводить до порушення цілої екосистеми. От конкретна ситуація з цвітінням, так званим цвітінням водойм, це розвитком синьо-зелених бактерій, які в першу чергу розвиваються за рахунок підвищення температури, обміління.